Теплі літні дні завжди супроводжувалися збільшенням випадків захворювань інфекційних. І цього року ще й додалися через підрив Каховської ГЕС. Тож сьогодні ми дізнаємося, як вберегтися та не захворіти на ті випадки, які кожного року нас спіткали. І допоможе нам розібратися у цій ситуації Тетяна Степанова, лікарка-дієтологиня відокремленого структурного підрозділу університетська лікарня Дніпровського державного медичного університету. Пані Тетяно, дякуємо, що прийшли сьогодні до нас. У багатьох людей зараз виникає досить слушне питання, як же вберегтися. Адже випадки різних та і інфекцій, і тих хвороб серйозних, суттєвих, які бувають, коли є високі температури, коли не провітрюються приміщення, вони завжди були. Цього року їх ще більше. Зараз ми спостерігаємо великий мор риб. Зараз ми бачимо, скільки всього з'явилося на поверхні. Те, чого ми не очікували, і те, що справді зараз складає величезну небезпеку для українців. Отож, як бути? І чи є перестороги? І що можна сказати в цілому? Яку характеристику дати тому процесу, який відбувається? Ну, зараз дійсно дуже така важка ситуація щодо стану саме епідеміологічного. По-перше, правильно сказала, що жарко, і це дуже сприяє розмноженню бактерій різних. По-друге, саме екологічна катастрофа, яка сталася, вона також дуже ускладнює ситуацію, тому що підмило дуже багато могильників, і багато загинуло і тварин, і людей, і це ускладнює також, і якість води погіршилася, і якість харчів також погіршилася. Тому треба бути дуже уважними до того, що ми вживаємо їжу. Ніякому разі на зараз не купатися у водоймах, тому що це може бути дуже небезпечно. У різних, до речі, ми повинні зараз попередити людей з приводу купання в різних водоймах, навіть у тих, де взагалі нібито здавалося, де та річка, так. Адже ми розуміємо, що це все водний баланс, так, водний простір, який постійно оновлюється і має зв'язок один з одним. І про це ніколи не потрібно забувати, але все ж є такі підземні. Так, чи інакше, всі річки, всі водні артерії, вони як судини в організмі, вони сполучені і вони мають зв'язок між собою. Тому що ми можемо отримати в тій чи іншій водоймі, ми не знаємо. Це можна тільки взяти аналіз, потім буде і подивитися, чим нам це обернеться. Тому ні в якому разі не пити сиру воду з крану, її треба або кип'ятити, або купувати бутильовану воду, якщо ви не п'єте кип'ячену. Зараз дуже небезпечно пити воду з крана, навіть фільтровано, бо фільтр він не вбиває бактерії, і це дуже небезпечно на зараз. Пані Тетяно, а скажіть, будь ласка, от скільки треба часу перекип'ятити воду, аби вона була для нас нормальна для вживання? Ну, зазвичай високі температури, це не дуже багато, ну, хвилин 5-10 вистачить. Ну, чайник, коли закипає, ну, не його, вистачає? Його бажано закип'ятити, чайник, він закипів і вимкнувся, якщо є автоматичне вимикання. Тому його бажано закип'ятити, от він трошки вимкнувся, трошки постояв. От, і ще раз, так? Ще, ще зо два рази, він рази тричі десь закипів. Ось як. Так. Бачите, треба ось такі засоби якщо, для якщо, попередження. Якщо стоїть чайник або кастрюля на плиті, так, або на газу, то це треба хвилин 10-12 активного кипіння, і більшість бактерій вони зникають. В такому випадку ми можемо взагалі вживати у їжу і фрукти та овочі, які, наприклад, там же, на цих територіях були вирощені або поблизу, або які, наприклад, поливалися такою небезпечною водою, і маємо проблему із також з тими ж бактеріями. Тобто, що ми вживаємо в їжу? Як оце тепер перевіряти? Треба бути дуже уважними. По-перше, найбезпечніше купувати ті ж самі фрукти і овочі у магазинах, у супермаркетах, тому що для супермаркети і магазини несуть юридичну відповідальність, і вони дуже слідкують за тим, що вони продають. Вони
мають свідоцтво про якість, проводяться аналізи, і ви ж купуючи маєте також чек, якщо щось не так станеться, то є до кого звернутися, є до кого звернутися і несе магазин або супермаркет несе відповідальність. Більш небезпечніше це саме ринки, саме найбільш небезпечні це стихійні ринки, бо там взагалі нічого не можна, ніхто не може вам гарантувати. На ринку, якщо це офіційний має дозвіл продавець або хазяїн на реалізацію овочів та фруктів, в нього теж має бути дозвіл, має бути на кожну партію фруктів або овочів, має бути сертифікат якості. І ви маєте право його спитати, купуючи ті чи інші продукти для себе. Якщо вам не дають подивитися, або кажуть, що десь він там є, але що ви хочете від так, мене, так? Так, угу. то краще не таке не купувати, так, бо ви наражаєтеся на небезпеку. А самим вдома? Ми розуміємо, що багато людей, маючи городи, так, поливаючи все це водою, з водоймищ, десь поблизу, наприклад, також мають ймовірність зараження. Як обробити вдома продукти, аби вони були безпечні? Ті овочі і фрукти, які мають безпосередній контакт із водою, з водоєм, краще вживати термічно обробленими. Це такі, які ростуть біля землі, от такі, як зараз полуниця. Огірки, так. Кріп, от зелень, так. Кріп, петрушка, наприклад. От то взагалі вони перше, що хапають, це, мабуть, те все так, небезпечно. Це краще термічно обробленим зараз вживати. Звичайно, при термічній обробці у нас ми дуже втрачаємо і мікроелементи, і вітаміни, і все. Але це літо без вітамінів. Але це, мабуть, менша шкода, ніж аби ми з'їмо якусь бактерію і потім будемо лікуватися від кишкової інфекції. Пані Тетяно, скажіть, будь ласка, чи зверталися вже до вас люди з подібними проблемами? Ні, до мене не звертались, бо я коригую саме харчовий стан і дієту, а такі хворі звертаються більше до інфекційних лікарів. В інфекційні стаціонари. Ну, у вас є випадки взагалі на вашій пам'яті, можливо, які зараз є, і, можливо, з вашого досвіду? Ну, з досвіду є, звичайно. Звичайно. Ну, це... Чим лікуватися? Що перше повинно насторожити людину? От, якщо ви, як лікарка, знаєте зараз, що потрібно, на що звернути увагу, то, я думаю, ми це теж повинні зараз сказати. Будь-яка кишкова інфекція, вона проявляється, вони мають однакові симптоми, тільки вони в одних виявляються раніше, в інших пізніше, залежить від того, який період розвитку цих бактерій. Одні швидше розвиваються, інші повільніше. А симптоми у всіх майже однакові. Це буде нудота, це буде блювота, це буде пронос, діарея. Висока температура. Температура може бути, так. Це, як правило, симптоми зневоднення, тому що людині не вистачає, дуже багато рідини виходить. Тому такі симптоми будуть. Ніякому разі, такі, якщо є такі симптоми, не лікуватися самостійно, бо такі симптоми можуть дуже швидко призвести до летального виходу, тому краще, є такі симптоми, викликати швидку, звернутися до лікаря. А перша допомога собі – це викликати блювоту, прочистити шлунок і пити. Багато-багато пити. Лужну воду треба пити, чи не обов'язково? Не обов'язково, аби пити яку-небудь, аби пити. Можна атоксіл пити, це взагалі добре, тому що воно ще токсини прибирає. Так, воно прибирає токсини. Можна випити вугілля. Тільки немало, там його треба досить добру дозу, тому що воно вбирає гірше. Ентеросгель, от якісь сорбенти, щоб вони прибрали на себе трошки тих токсинів. Нам треба вивести токсини, щоб до приїзду швидкої допомоги, до того, як лікарі зможуть визначити, яка бактерія, що нам спричинило захворювання, і почнуть лікувати, щоб ми могли собі найбільш ефективно допомогти.
Скажіть, будь ласка, пані Тетяно, насправді кожного року випадки ботулізму зустрічалися досить часто, цього року взагалі його більше. Отож, ботулізм, як він проявляється, де саме можна знайти його? Адже ми повинні розуміти, що зараз на ринках рибу, мабуть, краще не купувати. Ми це бачимо зараз, яка кількість мору риби є, і взагалі, що ця риба знаходиться в водоймищах, дуже хочеться, звичайно, її з'їсти, але... Тут здоров'я важливіше. Ну, ботулізм – це перш за все, небезпечна з цього приводу – це річкова риба, бо мікроорганізм, який викликає це захворювання, він в болоті, в мулі, в землі знаходиться. Тому здебільшого річкова риба і такі морські такі можуть бути, де спріснена вода, де от саме впадає річка в море, де от там теж може таке бути. Морська риба, як правило, вона не є. Там солі багато, так? Так, можливо, ні, воно просто він не живе, мікроорганізм в солоній цій воді, він саме в мулі є в прісній воді. Знову ж таки, м'ясо, так? Тож теж, якщо... М'ясо може бути заражене лише тоді, коли не відбувається гігієнічні... Обробка. Термічна обробка і не відповідає, там, от, не миють руки, Десь занесли, мабуть, так, цю інфекцію. Так, занесли інфекцію. Не помили добре руки, не помили інвентар добре, погано провели термічну обробку самого м'яса. Тобто саме в процесах виробництва, якщо є якісь такі гігієнічні порушення, тоді так, тоді може бути м'ясо заражене. Це може стосуватися і яєць так само. Яйця ні, яйця більше це сальмонельоз, там ботулізм буває дуже рідко. Угу. Ну, теж, до речі, небезпечно. Гриби дуже небезпечні, гриби? Так. На сьогодні гриби також треба обмежити вживання. Ботулізм, він дуже добре розвивається там, де немає повітря. Тобто це закрутки, наші закрутки, які ми робимо. Тому це дуже небезпечно. Здуті банки, відкривається банка, чуєте неприємний запах прілого жиру, спорченого жиру, тоді це точно треба викинути, бо це скоріш за все, там може бути саме збудник ботулізму. Пані Тетяно, а скажіть, будь ласка, от що нам зараз тоді, літо, так? Ми хотіли би набратися фруктів, ну, вітамінів, овочів, так? Ми хотіли би їсти зелень, ми хотіли би взагалі, ну, нормально хоча б літом похарчуватися, адже попереду будуть складні часи, ще, можливо, складніше, так? Ми всі повинні розуміти, що нам треба здоров'я. З вашої практики, з досвіду, взагалі виходячи з цієї ситуації, що би ви порадили? Що зараз, на чому робити акцент? Що ми можемо зараз цієї ситуації зробити для себе найбільш корисніше? Якщо це фрукти, то це фрукти, які ростуть на деревах, бо вони немає в них контакту з землею, з ґрунтом, так, і вони зараз безпечніші. Також на високих кущах фрукти і ягоди, малину можна, якщо вона не, знов ж таки, якщо віти не лежать на землі. З тих районів, які були затоплені, я б не рекомендувала взагалі нічого споживати, бо це небезпечно. Там досить високий рівень води був. І могильники розмиті, і кладовища, і все на світі. Тому я думаю, що там дуже обережно там, треба дивитися, де ви купуєте, хто саме продає, і вірити на слово, мабуть, зараз досить таки небезпечно. Краще вже десь, або якщо є можливість, з знайомих, там, чи в бабусь, можливо, в дідусів у когось вдома є присадибна ділянка, то це було би добре. Якщо ні, то краще, мабуть, на стихійних взагалі. Ну, це дуже небезпечно ні, на сьогодні. Це дуже небезпечно, так. На сьогодні це дуже небезпечно. То ми тоді робимо такий висновок. Ми харчуємося згідно того, як ми собі побудували харчування, так? Але вважаємо на ті небезпечні продукти, які зараз можуть бути. От ви сказали про гриби, дуже добре, що ми сьогодні про це теж поговорили. Риба.
дуже обережно. Сира, в'ялена взагалі ні. Зараз я категорично не рекомендую. Тобто риба має проходити термічну обробку і досить таку серйозну, тому що ну, вона може бути дуже небезпечна. Так, і купуючи рибу, дивіться за її якістю. Сторонні запахи, як вона виглядає, її консистенція. Вона має бути пружною, вона має бути якісною. Дивіться на зябра, вони мають бути червоні. Дивіться на око, воно не має бути мутним. Та й взагалі, якщо вона зловили її у водоймищах зараз, то навіть у Дніпрі вона може бути теж небезпечна, тому так, краще взагалі так, річкову рибу зараз робити. Краще не їсти. Так, на зараз краще утриматись. Який проміжок часу треба, щоб пройшло ось це все, аби ми могли вже потім повертатися до харчування і до всього іншого? Ну, це дуже важко на зараз сказати. Я так думаю, що коли це все буде ліквідовано, візьмуть проби води у різних водоймах, що в нас там, що ми маємо на, в результаті, і тоді вже фахівці можуть сказати точніше, які бактерії, які мікроорганізми в нас є в воді, як її краще обробляти, чи варто, чи не варто, як користуватися тими чи іншими водоймами. На зараз це дуже важко сказати. Ну і наостанок, кожного дня ми приходимо додому, ми миємо руки обов'язково. Чим ще треба обробити поверхні, наші фрукти, овочі, усе, що в нас є вдома, аби справді 100% себе захистити. Особливо, якщо є маленькі діти. Ми ж розуміємо, зараз маленьким дітям, батьки, мабуть, треба все обчищати, не знаю, там мити в рукавичках це все. Ну, якщо так само, якщо треба помити фрукти маленьким дітям, то краще кипляченою водою мити. Тобто ви вже будете впевнені, що в воді немає бактерій, немає нічого, і ви помили, і дитинка з'їсть, і це не буде викликати. Але все одно, ту ж саму полуницю ви не помийте так, щоб там взагалі вона була дуже-дуже чиста. Дуже треба слідкувати за станом дитинки і дивитися, тому що ну, дуже можна пропустити ці всі симптоми. Так, пані Тетяно, я думаю, що ми зараз будемо вдвічі обережнішими, обачними, так. І будемо спостерігати за собою, мити іще більше руки частіше, дивитися, що ми вживаємо, що купуємо, так, і, звичайно, будемо кип'ятити воду, поки зараз цей період, і нам потрібно трошки вберегтися. Тетяна Степанова сьогодні була на нашій студії, лікарка-дієтологиня. Дякуємо, що ви сьогодні з нами і багато чого розповіли. Сподіваємося, що ми всі будемо здорові і будемо все ж намагатися наповнити свій організм вітамінами з того, що зараз у нас є, з тих можливостей. Ну і, звичайно ж, будьте дуже обережні та обачливі. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. Ви завжди можете знайти наші випуски у YouTube. Тож пишіть коментарі, дивіться нас на всіх платформах. А ми з вами прощаємося. До побачення.